кажу. Представтесь, будь ласка. Не зобов'язаний. На вимогу. Представтесь, будь ласка. Не зобов'язаний, я до вас не звертаюся. Добре. Мені цього достатньо. 0739. Напишіть на мене протокол. Все? Тихо, бля, кофіну. Не їбу, бля. Острови його, острови спроси. Моргни, моргни, моргни. Открив. Що случилось? А ничего, сказал, что там не на тот знак повернул. Не там развернулся, да? А что машину пошел? Хотел бабок дать? Чи хотели... Не, ну, я говорю, на протокол пошли. Так ты не ходи в машину. Пускай он приходит, то тут стоит и пишет. Ничего не дал, не, нормально все. Все нормально. Лучше б дал, мы б засняли. Не видиш нічого. А. Це другий? Козлюк. Глянь. Чуєш, капітан? Сідайте в машину. Капітан, чуєш? Уже капітан? Да. Представляєш, яка собака? Міліціонерська. Що ти сотриш, все нам видно, не переживай. Зачем же тобі страховка, а? Де зупинили, бачиш? На прогресі? О, да, видно. Візьми крупним планом. Ну, не крупним, а так, да. Угу. Зупинка на перехресті. Ой, ти боже. Кожені курточки. А це у нас хто? Це ж мига. Козлюк, ну що? Та отпускай людину, все равно ж ти не будеш писати протокол, ти ж не вмієш. Фу, грязні руки, блін, зачем йому давати документи, а? Де він був? Ти подивив на нього шапку? Модний? Ну, ви більше так не робіть. Збирається в кобру переходиш. А, ну да, дивіться, бачите, штани кожені дивим. Ну що? Ай-яй-яй, не получилось, да? Так летіли. Давай подійдемо, спитаємо четверочки. Спіш? Угу. Стой, дивись, він тебе не вдав. Здравствуйте! Шо скажите, хотіли? Що хотіли? Они? Как обычно. А. Я понял. Ну ничего не хотели, денег нет? Я первый раз прощаю. Нас побачили, там мы просили. Вы наблюдаете? Да мы их знаем, он нас заметил сразу. Так бы вы, так бы вы попали. Тут вышел машина, говорит, они стоят. Понял, что на дороге, но обычно так не нарушают. Ладно. Как сказал, что они не стоят там, да? Спасибо. Ну, они нас видели. Это с вашей помощью отпустили. Да, так бы вас развели, спасибо. Поверьте. Еще один. Там же вертається? Шкода. Да? Тут же не місце, не кажу, значить сюди прийде стану. Нічого, нема нікого? Ти повно. Що це? Тормознути. Що немає? Де наші? Правоохоронні органи. Ніхто не гониться. Порозганяли всіх. Одна в цьому ділі проблема. Убрати оцей знак, який показує. Не дивившись на білу табличку, можна подумати, що розворот тут.
фари потушив, заїхав кінь зразу. О! Кого? Побачив? Ні. Та дивляться все. Та, блін, ну, зараз буде боня, машини проїжджають. Не ДТП случайно? А чого без шапки? Ну, жарко на вулиці, не. Так що жарко? Ні, один машині сидить теж без шапки, а другий щось пише. Що він пише? А де ДТП другий? А, воно машина побита ззаді. Кого побита машина? От ззаді, весь стоїть. Та де побита вона? Ну, задня машина побита. А де вона побита? Вона побита, бачиш, вона грязне все. Руки в бруки. Це ж, мабуть, пише, чуєш, мабуть, може тому аварійку типу, создав, він пише зразу пояснення. Зараз все буде розкатувати. А не понятно, що там хто що пише. Кури, диви, вон, диви. Пихай розвернемося, ми подійдемо. Так, а що ми тільки спалимо? Це ж зараз вони уїдуть, а ми там ставимо. О, добрий день, бус. Ну, якесь пояснення я написав, бачиш? Ну, це глибає, це подставочка якась. Може, аварійка, що за подставочка? Може бути аварійка. Ну, може бути. Так, вони, звісно, попривикали такими, будь розхлябаними, так і є. Подивимо на нього. Жилетка, це, курець, стоїть, без шапки.